Тот же зал, вроде те же футболистки, но уже с медалями чемпионата Украины, которые они привезли из Винницы, но на тренировку они их не взяли. Вища ліга, то есть 8 найсильніших команд з 32, які приймали участь, потрапили до фінальної частини. В принципі, міста такі як Черкаси великі, Харків, Вінниця були там присутні. Тернопіль, ну і Славутич теж попав до цього списку. Змагання були досить яскраві, насичені, команди досить сильні. Всі ми потрапили, наша група була, це Черкаси, Тернопіль, Славутич. На відбірковому етапі забили 28 м'ячів, тобто, в принципі, йшли впевнено. Досить добре зіграли в плані і технічної, і задач тренера виконували. Але от фінальна гра, команда Вінниці теж в своїй групі набрала максимальну кількість очок. Ми зіграли в фіналі, ми поступилися 2-1. Обидві команди були достойні. Можливо, наша команда виглядала трошки технічнішою, але гравці Вінниці були фізично помічні. Да, тобто це команда з великого футболу, тому, в принципі, і базова команда така, багато гравців зі збірної України там грало. Тобто команда досить цікава, досить добра, але ну, трішки нам не пощастило. Якщо чесно сказати, то місцеві вболівали за Вінницьку команду, а практично всі команди да, були за Славутич. Рахунок 2-1, і причому 2-1 це був перший тайм. В другому таймі не було забито жодного м'яча. Тобто обидві команди боялися, обидві команди пробували, але вже сил не вистачало. Да, скажімо так, тобто респект воротарю команди Вінниці, тому що в нас було таких багато моментів, де можна було б забувати, але вона реально дуже сильно, скажімо так, рятувала свою команду. Наш воротар теж старалася, але все-таки більше шансів для того, щоб було зрівняти рахунок і збільшити, було в нашій команді. І, видимо, на Лізу повлияло її інтерв'ю і обіцяння, дане в прошлий раз, да і тренування привела к тому, що вона стала лучшим бомбардиром турніру. И хотя Лиза не очень хотела давать интервью, но на вопрос, а сколько она забила, что стало лучше, она ответила. Я знаю, что 28 вы предварительно забили. Да. То есть там половина твоих есть? Да. Ну все, вот вообще, когда забиваешь, потом легче забивать, насколько я понимаю, да? Вот период, когда не забиваешь, а потом вот что-то пошло и... Ну, да. Да, так есть. Да. Да. Теперь расскажи ко мне, а почему, собственно говоря, не удалось тебе забить, ну, еще один мячик хотя бы в Виннице? Не знаю, что там мяч вообще не шел, в одни штанги попадали. Да, ну не пошла игра. Да. Да. Не, ну так не тренируйся, бывает такое, попадает, да. Ну, насколько я понимаю, вратарь там приличный стоял, а она спасла. Да, приличный вратарь, да, она хорошо ловила мячи, вот, поэтому не получалось так. Не обидно было, что в прошлом году было золото, а в этом году? Не, ну, конечно, было обидно, но мы смотрим, ну, проблемы посмотрели свою, будем исправляться и уже свой наиграть. И, безусловно, в том, что «Олимп» привозит с разных соревнований медали, заслуга не только Лизы, но и всей нашей команды. Например, Алена Коваленко смотрится весьма хрупкой девчонкой, но в игре она соперницам спуску не дает и даже часто получает карточки. Ну, потому что я желаю нашей команде, конечно же, победы, и я хочу им помочь выйти на поле и сыграть на все 100. Получается? Ну, конечно же, получается. Тренер всегда поддерживает, если в каких-то моментах у меня не получается. И команда же, конечно. Вот. А так я стараюсь и хочу нашей команде победу только. Как же вы тогда проиграли в Виннице? Получилось так, что мы до конца не выполнили тренеру задачу. Вот. Но, конечно же, это опыт, мы учимся на ошибках, и, конечно же, мы взяли выводы, и в дальнейшем будем работать над ошибками. Но кроме серебряных медалей, эта неделя была еще и с золотым оттенком у более младших футзалисток. Чемпионат Киевской области, да, проходил в месте Ирпени. До финала дошло 6 команд. В финальной части была наша группа, потрапила команда Леон Білоцерківський район, Славутич и команда з Коцюбинського. З Ірпеня, вибачаюся, академія Аліни Гарабець, там така називається. Теж ми на відбірковому етапі досить впевнено подолали там 7-0, 14-0. Якби. І в фінальній частині ми зустрілися з нашими давніми друзями, тобто з командою ДЮ США міста Ірпеня, де ми зустрічалися з ними в фіналі чемпіонату України. І знову ж таки, перший тайм у нас закінчився з рахунком 3-3. Були глядачі, які активно вболівали за свою команду, і команди міста Ірпеня, в неї була мотивація, коли вони нам говорили, що на фіналі чемпіонату України, що на області ми зустрінемося і постараємося все-таки вибороти вас звання, отомстити. Але знову ж таки, наші дівчата були
трішки технічніше, більш фізично підготовленіші. І вже другий тайм рахунок 7-3. Тобто ми забили 4 м'ячі в другому таймі і якби цим долю вирішили. То там теж був присутній, знову ж таки, головний тренер національної збірної. І саме цікаве, що перші слова були, що вас в Славутичі, мабуть, всі дівчата займаються футзалом, тому що вас дуже багато. А Віка Сергієва стала лучшою футболісткою. Ну, там довольно таки не сильні команди були, як для... І от їздили вже на чемпіонат України по вищій лізі. Якщо так сравнювати, то недостатньо, да, слабі команди були. І так... Поэтому было легче немного играть. А еще, когда мы уходили, обратили внимание на маленький сюрприз, который подготовили для тренера его младшие воспитанницы. И повод был, оказывается, приличный. День рождения было. Было день рождения. Видите? То есть вы его не видели, поэтому понимали, да? Да, велика подяка, я всі теж вас люблю, точно так же. И это говорит о теплых товарищеских отношениях. А раз есть такие отношения, будут и результаты. Так что с 6 по 8 апреля мы с вами приходим поболеть за наших олимпийцев. Ведь приятно, когда наши побеждают.